В Івано-Франківську затоплені підвали у понад двох десятках житлових будинків. Комунальники називають найбільш проблемні адреси – Сухомлинського, Хоткевича, Галицька та Тролейбусна. Здебільшого такі побутові проблеми виникають внаслідок аварійного стану будинкових комунікацій або дворових каналізацій. Також від затоплення підвалів потерпають мешканці трьох багатоповерхівок на Вовчинецькій. Будинки споруджені ще наприкінці 70-х років минулого століття. Старожили нарікають, таке з підвалами твориться завжди. Дім той завалиться, що там весь час мокро, і там води в пояс, що навіть там всі труби такі дрантиві. Одні латають, пів метра залатають, потім далі вода, і весь час там така вонь, що неможливо, навіть неприємно зайти в під'їзд. Дренаж трошки прийшло, а потім опять починає. Де вода? Зразу йде всередину того підвал. Такий сморід, що ми не можемо ні закрити нормально двері, нічого. А оскільки у нас брудно у підвалах, то у нас тому є і комарі, і що хочеш. Найбільше від затоплення будинкових підвалів потерпають мешканці перших поверхів. Відтак сповна відчувають усю антисанітарію і приречені на постійний ремонт свого житла. У нас таке унікальне явище, всі гості, які приїжджають з інших міст чи з інших будинків з Франківська, то зауважують, що у нас будь-яку пору року є комарі. Власне, це через підвал. В єдиному розрахунковому центрі про проблеми затоплення підвальних приміщень знають, пояснюють, струмені води нерідко спричиняють зношені внутрішньобудинкові комунікації. По будинку 196 четвертого під'їзду збудована дренажна система, яка виведена в зовнішню дренажну систему, буде встановлений на даний момент приямок і насос, який буде постійно відкачувати воду. Якщо нам вдасться перехопити повністю воду, яка поступає і на 194, і на 192 будинок з цього лотка, то це питання буде вирішено. Також комунальники обіцяють осушити підвали ще 15 житлових будинків. Торік такі технологічні облаштування відбулися у восьми підвальних приміщеннях. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварова. Новини на Важі.